Роками, розповсюджуючи імперські міфи, Росія намагалася стерти пам'ять і суб'єктність кримських татар. Чотиритомник Валерія Возгріна «Історія кримських татар» став першою масштабною спробою деколонізації історії Криму. Повертаючись до Возгріна, чому цікава ця тема? Тому що це перше намагання переосмислити історію Крима, кримських татар, Кримського ханства і бачити нас не як об'єкт чиєїсь історії, а як суб'єкт. Тобто ця праця, вона вперше показала суб'єктність і кримських татар, і Кримського ханства. Праця Возгріна – це така перша попитка, можна сказати, деколоніального осмислення історії Криму і кримських татар. Сьогодні вивчення української і кримськотатарської мов, оновлення освітніх програм з урахуванням фундаментальних наукових джерел – це головне підґрунтя деколонізації та майбутньої деокупації півострова. Дуже правильно і дуже влучно, що саме зараз вийшов цей переклад, який дає можливість українцям поринути в реальну історію кримських татар. Не в російські наративи, не в імперські наративи, які багато років насаджувалися і не давали зрозуміти, що українцям, що мешканцям інших країн реальну історію кримського народу і те, що кримські татари і історія кримського народу є невід'ємною частиною України. За підтримки Українського культурного фонду телеканал АТР перекладає українською мовою легендарний чотиритомник Возгріна та створює документальний цикл про життя і спадщину видатного науковця. Валерій Возгрін. Шлях до історії кримських татар. Дивіться черговий випуск на телеканалі АТР.